Добрий вечір, 23-го у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Тіпкала, і далі говоритимемо про такі події. Посварились одні, побили інші, потім помирилися. Поліція відкриває провадження. На території столичної школи побилися дівчата. Відео булінгу зняли на телефон. Повісили Путіна і вшанували пам'ять Бориса Німцова. У Києві пройшли акції біля МЗС та амбасади агресора Росії. Перекриття Шулявського моста перенесли на завтрашню ніч. Водії передчувають транспортний армагеддон до кінця року. Як об'їжджати? Просив решту, а отримав стусанів. У соцмережах з'явилася інформація, що водій маршрутки побив пасажира за те, що той елементарно попросив решту з оплати за проїзд. Нині чоловік у лікарні з важкими травмами голови. В деталях цієї історії розбиралися наші журналісти. Віктор їздить лікарнями вже другий тиждень. У нього зламані ніс і верхня щелепа. Все це наслідки поїздки у 825-й маршрутці. Каже, кілька разів просив водія віддати решту з оплати за проїзд. Проте той стверджував, що вже передав. Відтак, замість грошей пасажир отримав стусанів. Він зупинив маршрутку, відчинив передні двері. З водійського сидіння він перескочив до передніх дверей, вишвирнув мене з дверей, я вдарився обличчям, я не знаю точно, об що там було. Поки я питався піднятися, він спустився слід за мною і почав добивати мене з ніг. Покинувши побитого чоловіка на вулиці, водій поїхав. Лише одна людина з переповненої маршрутки не залишилася байдужою до долі Романа. Я позвонил в 102 и сообщил полиции. Они это зафиксировали, и на этом все. Далее я доехал до конечной остановки, подошел к диспетчеру и сообщил ему тоже. Та перевізник ніяк не відреагував на інцидент. Нічого не вдалося з'ясувати і родині постраждалого. Мама позвонила, вот и сказала, спрашивала, нашли ли свидетеля или нашелся ли этот водитель. То нам сказали, кто вам скажет правду. Це все, що нам відповіли. Тепер перевізник провину водія заперечує. Ба більше, директор підприємства Сергій Криворучко телефоном каже, що інциденту взагалі не було. Він нікого не бив, він понеділок буде на роботі, можете взяти у нього інтерв'ю. Він каже, я не боюся, я нікого не чіпав. Повний салон людей. І щоб водій став посередині маршрута, вийшов, побив, побуцав, сів, і ніхто з пасажирів нічого не сказав. Історії з водіями-грубіянами з'являються в соцмережах чи не щодня. Проте, почувши про конкретний випадок, люди реагують по-різному. Може, то не нагрубив, я не знаю. Культура повинна бути водіїв. Звільняти, першочі звільняти, і повинно платити за те, що він зробив його там, чи в лікарні пролежав, чи ще на лікарство. Наразі лікарі запевняють, загрози життю Романа немає, однак на нього чекає складна операція. Ситуація складна, оскільки у нього є складна черепно-мозкова травма і перелом верхньої щелепи. Ми в даний момент проводимо симптоматичне лікування, протинабрякову терапію, антибактеріальну терапію. І готуємо пацієнта до операції на наступний тиждень. Операція коштуватиме щонайменше 20 тисяч гривень. Родина на неї мусила брати кредит. Та юрист каже, на компенсацію можна розраховувати тільки після доведення провини водія. Йому в першу чергу зараз потрібно фіксувати всі ті суми, всі ті денежні втрати, які він понесе на лікування, в лікарні, на відновлення, на реабілітацію. В дальнейшем, звісно, він буде мати повне законне право все це возмістити. Буде мати право на возміщення морального ущерба, матеріального ущерба. Того самого вечора, коли стався інцидент, дружина Романа написала заяву в поліцію. Там відкрили кримінальне провадження за умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Йдуть слідчі дії. Та Роман з цієї ситуації зробив один висновок – краще залишитися без тих 2 гривень решти, бо здоров'я дорожче. Вікторія Кісільова, Ірина Лавренюк, Олег Мартинюк, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». У столичній школі побили школярку, дівчата-підлітки поставили однолітку на коліна, а потім почали її гамселити ногами і руками. Все це знімали на відео. Причиною жорстокого побиття стали коментарі у соціальних мережах. Подробиці з'ясувала Наталка Білогурова. Побиття на відео відбувалось тут, на стадіоні 294-ї школи. Та школярі розповідають, що битися дівчата почали в сквері неподалік, продовжили тут, а завершили десь біля озер. Вони що, в парку я побили? Тут, а візі, коротше.
Там в трьох містах. Її одну біля, вона була одна проти шестерих, да? Да. А некоторі просто знімали, ну, для того, щоб потім глянути. На відео дівчина на колінах просить вибачення у іншої. Та не встигає завершити речення, як на неї кидаються подружки Тоні. Саме так нам сказали звучколярку, у якої просили вибачення. То, що слухи пішли. А Тоні? Дівчинка якісь слухи почала пускати, і її хотіли побити, і її побили. Конфлікт розпочався через образи в соціальних мережах. За них і вибачалась дівчина на колінах. Дівчата з різних навчальних закладів. З 294-ї школи лише Тоня. Вже сьогодні працювала ювенальна превенція і викликали тату цієї дитини. Вона сказала, що ми посварилися в соцмережах, потім ми з нею помирилися. І видалили погрози, яка одна одній. Ми видалили всі погрози, ми з нею помирилися. Про те, що дівчата помирилися, сказала і мама потерпілої. З мамою дитини зв'язувались, вона в міліцію не зверталась і до лікарів вона не зверталась. Та завдяки відео заява і не потрібна. Ювенальна превенція і служба у справах дітей вже займаються цим питанням. На відео видно, що Тоня нікого не била, навіть казала встати з колін школярці. Та іншим дівчатам хотілося бійки, а глядачам – видовищ. Мені дуже обідно, що замість того, щоб розборонити цю ситуацію, да, якщо це школа, ми всі до вечора на роботі. Чого не покликати дорослих, а взяти і виставити в Інстаграм, навіщо це робити? Да зробіть добро, розбороніть дівчат, да приведіть їх сюди. Правоохоронці вже займаються інцидентом. Наразі встановлено всіх учасників події. Дівчата опитані, опитані їх батьки, а також опитані працівники шкіл, де навчаються дані дівчата. За цією подією внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, порушення кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України – це хуліганські дії. Ми будемо стежити, чим закінчиться ця історія. Наталя Білогурова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». У серці Києва повісили Путіна. Українські та кримсько-татарські громадські діячі влаштували публічний трибунал над президентом країни-агресора під будівлею МЗС на Михайлівській площі. Учасники акції сконструювали імпровізовану дерев'яну шибеницю, на якій повісили ляльку-мотанку у вигляді Путіна майже у повний зріст. Під час повішення правозахисники вкотре зачитали повний список репресованих і зниклих безвісти кримців, що чинили спротив кремлівській окупації. У такий спосіб активісти вирішили привернути увагу суспільства до проблеми анексованого півострова та ще раз нагадати – Крим – це Україна. Ми відчуваємо свою політичну місію в тому, щоб повертати увагу громадськості до цієї проблеми. І отака форма, можливо, трохи театралізована, трохи радикалізована, вона, звичайно, спрямована і на молодь, з тим, щоб привернути їх увагу до того, що, на жаль, цю проблему старше покоління швидше все залишить їм, і їм теж доведеться над цим думати і працювати над тим, щоб повертати Крим до складу України. Крим вернеться, я абсолютно впевнений, іначе я не жив би в Україні. Кримські татари не уїжджають з України. І ті, хто виїхав сьогодні під загрозою своєї житті і свободи з Криму, не уїжджають з України. Ми живемо тут, в Києві, во Львові, в Одесі. Ми знаємо, що ми повернемося. Ми завжди повертаємося. А біля посольства Росії відкрили сквер імені Бориса Німцова. Російського політика називають великим другом України, бо він відкрито говорив про присутність путінських військових на території України, засуджував анексію Криму і схвалював наш європейський вибір. У Москві Борис Німцов організовував масштабні марші миру проти російської агресії. Тож ні в кого серед рідних та знайомих немає сумніву, що його смерть – ніщо інше, як політичне замовлення. Нагадаю, 27 лютого 2015 року Бориса Німцова вбили кількома пострілами у спину, коли він прогулювався центром Москви. Сквер на честь Німцова біля посольства Росії стане ще одним докором агресорові. Сквер великого друга України. Людину, яка багато разів була в Україні, яка любила Україну, яка відверто критикувала ті дії, які відбувається з боку Російської Федерації і прямо чітко говорив про анексію Криму,
про присутність російських військових на сході України, в Донецьку та Луганську. Людина, яка переживала і робила все для того, щоб Україна була успішною. Мені кажется, що його трагічна судьба тісно зв'язана з тими событиями, які відбувалися в Україні. І я рідко об этом говорю, но когда был аннексирован Крым, скоро вот 5-летняя годовщина будет, я с ним встретилась, а я тогда не очень понимала в политике, потому что я была журналистом на бизнес-канале. И говорю, пап, мне кажется, уже все, и это тот момент, когда надо уезжать. А он сказал, я тебе скажу, когда надо будет уезжать. І, власне, до війни з Росією на Донбасі станом на 6 вечора від початку доби окупант тричі обстріляв позиції об'єднаних сил з мінометів калібру 82 мм та станкового протитанкового гранатомета. Гатили по Новоселівці 2-й. Новозванівку обстріляли з протитанкового ракетного комплексу, а позиції поблизу Кримського зі станкових та ручних протитанкових гранатометів. Втрат серед наших бійців не було. Завтра мають перекрити рух Шулявським шляхопроводом, однак точний час поки не вказують. Бо ж не всі об'їзди біля аварійної естакади готові. Як можна оминути шляхопровід і чи готові водії до обмеження проїзду? Богдан Бур'яненко детальніше. Шулявський шляхопровід готується перекривати. Поруч із мостом встановлюють знаки про об'їзд і облаштовують нову контактну мережу. Це з'їзд проспекту Перемоги на вулицю Довженка. Наразі він перекритий, бо ж тут оновлювали комунікації і асфальтове покриття. Втім, після того, як шляхопровід закриють для машин, ця дорога стане об'їзною для автівок, які їдуть з напрямку Караваєвих дач до Дорогожич. Фактично машинам не доведеться кружляти сусідніми вулицями. Вони просто їхатимуть у своєму напрямку. Зворотній бік все складніше. Щоб потрапити на вулицю Гетьмана, потрібно повернути праворуч на Антона Цедіка, потім вулицю Нестерова, виїхати на проспект Перемоги і з'їхати ліворуч на Гарматну. Далі через Виборську потрапляємо на Гетьмана. На Гарматній Виборській для цього тимчасово організують односторонній рух. Проїзд проспектом Перемоги на Шулявці регулюватимуть 3 світлофори. Про перекриття шляхопроводу водії в курсі, однак схему об'їзду знають не всі. Знаєте, як об'їхати взагалі? Ні, не знаю, не слышав. Отак, раз і поїхав. А якщо їхати з Теліги в сторону індустріальну? Вокруг танка на світофори по Гарматній Виборській. Примерно знаю, так. Да. Якщо сюди по Дігтярівській, якщо на було, а туди по Гарматній. Більшість водіїв страхом чекають на перекриття. Бояться, що стануть в заторах, хоча є й оптимісти, але таких мало. Просто немає слов. Буде тяжело ще. Я не знаю даже. Я боюсь представить. Там ставят два светофора, а это будет просто, ну, скажем, мягко, очень сложно делать. То есть это будет трафик здесь просто круглые сутки. Я говорю, что будет тут взагалі после перекрытия? Вам как, с матюками без? Важко буде. Краще сюда не їхати. Буде колапс чи не буде? Не буде колапсу. Все буде нормально. Перекриють шляхопровід у суботу, однак досі невідомо, у котрій годині, а світлофори на проспекті Перемоги запрацюють уночі проти неділі. Перекриття буде здійснюватись надвечір, в принципі, будуть усі готові. Будемо здійснювати поетапно, для того, щоб не було ніякого такого колапсу. І, в принципі, вже в ніч перекриття відбудеться у нас, і на ранок на неділю вже автомобілі будуть рухатись по тимчасовій схемі, яка була анонсована. Зміняться маршрути громадського транспорту, зокрема 30-го, 27-го, 22-го і 42-го тролейбусів. Головна новація – кожну лінію поділять на кілька. Одні матимуть кінцево на Дегтярівській, інші – поблизу індустріального шляхопроводу. А між цими зупинками курсуватиме автобус. Богдан Бренко, Андрій Ніконов, Токал, Київ. Київ підтримує флешмоб світового масштабу «Трештаг». Завданнями учасників є прибрати сміття та зробити фото або колаж до і після. Велике прибирання стартує завтра, 16 березня. У заході візьмуть участь працівники підприємств і організації, а також небайдужі кияни. Департамент з благоустрою КМДА обіцяє всіх забезпечити інвентарем. А список локацій, де відбуватимуться толоки, можна переглянути на сайті департаменту або на сторінці у Фейсбуці. Що ж, такою була п'ятниця у столиці. Завтра починаються вихідні, але команда телеканалу «Київ» продовжує для вас збирати новини. Тож, побачимось завтра. Залишайтесь з нами.
ефірі спортмоє вітання. Сьогодні у штаб-квартирі УЄФА Уніоні відбулося жеребкування 1/4 фіналу Ліги чемпіонів. На цій стадії вже сіяних команд немає, а клуби з однієї країни можуть зустрітися між собою. Так, зокрема, побачимо протистояння між Тоттенхемом та Манчестер-Сіті. Також зустрінуться між собою Ліверпуль-Порту, Барселона-Манчестер-Юнайтед, Аякс-Ювентус. Перші матчі 1/4 фіналу відбудуться 9 та 10 квітня. Матчі відповіді, відповідно, 16 та 17 квітня. І також відбулося сьогодні жеребкування Ліги Європи. Зустрінуться між собою Наполі з Арсеналом, Бенфіка з Ейнтрахтом, Славія з Челсі і Вільяреал з Валенсією. Перші матчі 1/4 фіналу відбудуться 11 квітня, а матчі відповіді – 18 квітня. І видатні футболісти минулих років Юрій Максимов, Йожи Сабо, Олег Протасов та Олександр Шовковський зустрілися з журналістами, аби поділитися своїми думками щодо старту збірної України у відборі на Євро-2020. Вже за тиждень підопічні Андрія Шевченка розпочнуть новий відбірний цикл виїзними матчами проти Португалії та Люксембургу. Звісно, найважливішою тут буде зустріч у Лісабоні. Кріштіану Роналду і компанія – одна з найкращих збірних планети. Утім, їм у нас буде що протиставити, впевнені експерти. 23 роки тому українцям, яких тоді очолював Йожеф Сабо, протистояла не менш сильна португальська команда. І тоді нам вдалося обіграти 2-1 у Києві. А у гостях ми програли 0-1 на останніх хвилинах. Зараз дуже неплоха аура вокруг нашої збірної. І атмосфера така робоча в команді, прежде всього. І відношення і зрителей, і преси нашої очень благоприятно и помогает команде двигаться вперед. Мы едем в Португалию, и сейчас португальцы на хорошем уровне, особенно ведущий футболист, который набрал Рональду форму, поэтому будет тяжело. Ну а тут уже работа наших тренеров. Ну і зустрічайте Альону Горячу з програми «Депутатська приймальня». А наразі це все. До зустрічі.